Сьогодні зранку були влучання у Київському районі міста Харкова. Це наш ворог спрямував туди керовані авіабомби. На жаль, постраждало 7 багатоповерхових будинків. Крім цього, постраждало 40 гаражів, зруйновано 3 гаражі і постраждала школа, яка знаходилась поряд з цими вибухами. Зараз наші комунальні підприємства працюють, закривають контори, обслідують дахи. Крім цього, звернулася за допомогою до швидкої допомоги лікарів 4 людини, але це була така гостра реакція на стрес. І, на щастя, ніхто зранку не постраждав. І зараз робимо все можливе для того, щоб якнайшвидше закрити контори і вибити вікна. Що стосується настрою, я хочу сказати, що у Харкові немає ніякої паніки, бойової настрої. Так, дійсно, йде війна, так, ми все це розуміємо, але віримо в ЗСУ, віримо в те, що наші збройні сили дадуть відсіч всім цим планам, які коїть наш ворог.